Хемілтоном після чемпіонства сталася проблема, яка називається Макларен. Команда не їхала відверто, а коли їхала, у Льюіса були особисті проблеми. І це дуже серйозно впливало на його результати. Посварився з дівчиною, кілька гран-прі, його абсолютно не видно, Дженсен Баттон тоді виїжджав і вивозив команду вперед. А потім все стало нормально, завів собі нову собаку, і у нього справи пішли на лад. І таким чином можна говорити, що якщо порівнювати двох пілотів нинішніх в команді Mercedes, то Хеймлтон більше здатен нерівно провести сезон, ніж Ніко Росберг, саме завдяки ось такій своїй природній здатності бути під впливом емоцій. Коли він оголосив 2 роки тому про перехід в команду Mercedes, задалися одним питанням, навіщо це, тому що команда була далеко не оптимальна, команда була 5-та по швидкості в той момент, і, мовляв, Макларен – це все одно команда топ, вона завжди буде десь коло вершини. В підсумку ми бачимо, що рішення було абсолютно правильним, він потрапив в потрібну команду в потрібний час, коли змінився регламент, і ще кілька років тому були задатки того, що у Mercedes буде потужний мотор. Вони просили Pirelli зробити іншу гуму, зробити більші колеса. Це натякало, давало натяк на те, що у цих моторів багато потужності. Так воно і вийшло. Вони зараз найпотужніші в пелотоні, максимальну швидкість показують виключно машини з моторами Mercedes. І тому я б не говорив, що Льюіс Хеймлтон зовсім скис за останній сезон, і він так ось, як Фенікс у нас воскрес в цьому чемпіонаті. Все ж таки він був на видноті. І зрештою Льюіс Хеймлтон вигравав гонку в кожному із сезонів із моменту дебюту. Показник, який вартий уваги. Ну а в цьому році, отримавши вже хорошу, потрібну техніку, він дуже мріяв отримати нарешті болід, як у Себастьяна Феттеля, на якому можна домінувати. Ось він отримав в цьому році. Подивимось, що він покаже.